Процес децентралізації – питання чи не найобговорюваніше у нашому краї. Зовсім скоро об'єднання у територіальні громади стане обов'язковим. Саме сьогодні у Виноградові міські обранці вирішували, чи давати згоду на початок процесу об'єднання міста із селом Букове. Це питання вдалося вирішити менше, ніж за півгодини. Більшість за такі зміни. Депутати розуміють, що об'єднання піде тільки на користь. Перелік тих податків і надходжень, на що збільшується бюджет об'єднаної територіальної громади, це фактично десь 3 рази він виросте. Об'єднана територіальна громада отримає весь спектр повноважень, які мають міста обласного значення. Тобто і в сукупності це дасть змогу прискорити реалізацію намічених програм і напрацювань з питань соціального економічного розвитку. Адміністративний центр ОТГ буде у Виноградові. Міський голова запевнив, що на зборах у трудових колективах закладів, установ, підприємств, організацій міста було попередньо проведено обговорення та оформлені протоколи з пропозиціями щодо підтримання ініціативи про добровільне об'єднання. Однак у те, що все зміниться на краще, вірять не усі. Щоб об'єднувати територіальні громади, я, наприклад, вважаю, що треба такого сусіда, який має кошти. Ми знаємо, що Буківська сільська рада багато років на зарплату просить кошти. Ми знаємо, що на території Буківської сільської ради немає ніяких підприємств, де б вливалися кошти. Ми знаємо, що на плечі об'єднаної територіальної громади ляже не лише наші об'єкти, ляже Буківська школа, Буківський садочок, Буківський фарм, і то все додаткові затрати. Натомість у Буковому вкрай позитивно дивляться на такі зміни. Сільський голова каже, попереду чимало роботи, але це об'єднання добре вплине і на маленьке село, і на сам Виноградів. В рамках децентралізації там змін є суттєво, хороших багато. Для нашого населеного пункту авто лише позитив і в розвитку інфраструктури, і в інших напрямках. У результаті рішенням сесії міські депутати дали згоду на добровільне об'єднання територіальної громади та делегування представників до спільної робочої групи. Тож процес розпочато, а коли будуть перші результати, час покаже.